І так. Зараз доведемо твердження про те, що многочлен з цілими коефіцієнтами є незвідним над полем раціональних чисел, тоді і лише тоді, коли він незвідний над кільцем цілих чисел. Ну, звідність – це незвідність над кільцем цілих чисел так само, як і над полем. Тобто многочлен є незвідним над кільцем цілих чисел, якщо він не розкладається в добуток двох многочленів менших степенів, ніж він сам, з цілими коефіцієнтами. Ну, тобто все стандартно. Значить, нам знадобиться таке поняття. Значить, я, якщо можна вже, щоб не переписувати, час не вирішати. Значить, нехай f від x многочлен з цілими коефіцієнтами. Значить, ведемо таке поняття, як вміст многочлена. Значить, пункт від f. Вміст многочлена f – це найбільший спільний дільник усіх коефіцієнтів a нульове, а1 і так далі, ан. Значить, міст многочлена – це найбільший спільний дільник. Міст многочлена – це найбільший спільний дільник усіх його елементів. Значить, зрозуміло, що якщо у вас є многочлен f від x, то його можна подати у вигляді міст многочлена f помножити на многочлен g від x, де вміст многочлена G дорівнює одиниці. Значить, тоді, якщо f-індекс у вас якийсь многочлен, то ви завжди його можете оцей вміст винести, так би мовити, за дужку. Да? Найбільший співвідник усіх коефіцієнтів винести за дужку. Так. Так, і тепер сама лема Гаусса. Лема Гаусса. Лема Гаусса. Звучить легко і просто. Вміст добутку двох многочленів дорівнює добутку в місті. Вміст добутку двох многочленів дорівнює добутку в місті. Доведено. З огляду на оце зауваження, яке ми записали, достатньо розглянути випадок, коли вміст многочлена f дорівнює вмісту многочлена g і дорівнює одиниці. Да? Значить, тоді ми маємо показати, що вміст добутку також дорівнює одиниці. Тоді ми маємо показати, що вміст добутку також дорівнює одиниці. І так, нехай многочлен f від x, нехай многочлен f від x – це якийсь там a nt x степені n, плюс і так далі, плюс a1x, плюс a нульове. G від x – це многочлен b якийсь m, x степені m, плюс і так далі, плюс b1x, плюс b нульове, і добуток f від x на g від x, це буде якийсь многочлен c від m плюс n x степені m плюс n, плюс і так далі, плюс c1x, плюс c нульове. Ну, коли ви примножите, оскільки ми розглядаємо над кільцем цілих чисел, кільце цілих чисел є областю цілісності, а значить, степінь добутку дорівнює сумі степенів многочлена. Так? І нехай
і нехай вміст двох членів F на G дорівнює якомусь D більше за одиницю. І нехай P простий дільник оцього числа D. І нехай P простий дільник оцього числа D. І нехай P простий дільник оцього числа D. Що це означає? Це означає, що всі це іті. Це означає, що це F плюс N і так далі, якесь ЦК і так далі, це перше і це нульове, вони всі діляться на P. Так, нормально видно чи не дуже? Поміняти треба. Не дуже. Хорошо, зараз подивимося. Так, значить, оскільки вміст дорівнює D і P простий дільник числа D, то це означає, що кожен коефіцієнт ділиться на P. Так? Кожен коефіцієнт ділиться на P. Оскільки вміст многочленів F і G у нас за припущенням дорівнює одиниці, то у вас не всі коефіцієнти F і G, многочленів F і G, діляться на P. Це зрозуміло? Бо інакше, якби всі коефіцієнти F або G ділилися на P, то тоді вмістом многочленів F і G не була б одиниця, було б більше. Так? Значить, нехай у вас виконується таке, що А нульове і так далі, А С мінус перше діляться на П, А С найменший коефіцієнт того члена F, який на П не ділиться. Так само для одного члена G існує якийсь коефіцієнт найменший, який на P ділитися не буде. Да? Тобто нехай B нульове і так далі, B R мінус перше. Ділиться на P, а B R на P не ділиться. А, Б, Р, на П не ділиться. Так? Тоді розглянемо коефіцієнт С. Тоді розглянемо коефіцієнт С з індексом С плюс Р. Тоді розглянемо коефіцієнт С з індексом С плюс Р. Якщо пригадуєте, як ми задавали многочлени, то ми писали, що це у вас дорівнює сумі. Чого? А, І, Т на Б, Ж, Т, Д, І плюс Ж дорівнює цьому числу. С плюс Р, нашого пару. Правильно? І це дорівнює. Значить, три крапки. Перед цим у вас буде А, С мінус перше на Б, Р плюс перше. Плюс буде А, С на Б, R плюс А, С плюс перше на Б, Р мінус перше. Плюс і так далі. Правильно? Вони там, можливо, не будуть починатися з нуля, тому що там може нуля і не бути, да? Ну, тобто не буде вистачати, щоб там був нуля. Але от... А тепер дивіться, що у вас виходить? Всі коефіцієнти, які йдуть перед АС плюс А, С, Б, усі вони діляться на П. Чому? Тому що всі А, І, Ті до цього діляться на П. Правильно? Всі, які йдуть після цього, от туди і так далі, вони також будуть ділитися на П. Чому? Тому що всі Б, Р, мінус перш, там буде Б, Р, мінус друге і так далі, вони також будуть ділитися на П. Правильно? Просто ще сумі. І це у вас також ділиться на P.
Наше звідси що випливає? Що А, С на Б, Р ділиться на П. Правильно? Прийшли до чого? До суперечності, бо ні той коефіцієнт на П не ділиться. Так? Якщо добуток двох чисел ділиться на просте число, то тоді обов'язково один із множників ділиться на П. А у нас жоден з них не ділиться. Значить, отримали що? Суперечність, протиріччя. А отже, наше припущення про те, що місного члена F і G відмінно від одиниці, є яким? Хибним, а вірне протилежне до нього. Лемма Гаусса доведена. Лемма Гаусса доведена. Аж і наше твердження, яке ми хочемо довести. Теорема. Множник f і dx з цілими коефіцієнтами є, є незвідним над q, незвідний над q, тоді і лише тоді, коли він буде незвідний над z. Очевидно. Тут все окей. Чому все очевидно? Бачите чи ні? Якщо він не звідний над Q, але раптом він буде звідний над Z, а кожне ціле число є раціональним, то він тоді буде звідним над Q. Тобто необхідність, то все зрозуміло. Достатність. Достатність. Аж нехай F від X. Нехай f від x незвідний над q. Так, перепрошую, незвідний не над q, а над z, да? Достатність, незвідний над z. Нехай f від x незвідний над z, але звідний над q. Так? Але звідний над q. Тобто f дорівнює g умножити на h, де g і h члени над полом раціональних чисел. Нехай f від x не звідний над z, але звідний над q. Нехай f від x не звідний над z, але звідний над q. Ну, знову ж таки, не порушуючи загальності, можна вважати, що вмісного члена F дорівнює одиниці. Не порушуючи загальності, можна вважати, що вмісного члена F дорівнює одиниці. Знову ж таки, все ось випливає з цього співвідношення. Так? Все випливає з цього співвідношення. Тоді. Аж дивіться, ми можемо що зробити? Існує якесь число m, існує натуральне число m, таке, що многочлен mg, очевидь, буде многочленом над цілими коефіцієнтами. Так? Правильно? І тоді, і нехай міст члена mg дорівнює числу m.
Тоді число R, яке дорівнює R на N, раціональне число R, яке дорівнює R на N, таке, наше число R належить до Q. І воно яке? Таке, що R на G належить до Z від X. І вміст R на G дорівнює одиниці. Це зрозуміло чи ні? Наше дивіться, я беру, в мене до член G, до член за раціональними коефіцієнтами. Я вношу на якесь натуральне число і отримую, заганяю його в цілими коефіцієнтами. Вміст у нього якийсь є. Тоді я можу цей вміст винести за дужки, правильно? І тоді помножити не на m, а на m поділене на n. І тоді у мене новочлен все одно буде новочленом з цілими коефіцієнтами, але з містом буде одиниця. Розуміло? Таким же самим чином існує якесь число s, існує якесь число s також раціональне. Таким же самим чином, що s на h також буде новочлен з цілими коефіцієнтами, але в міст S на H буде рівне також одиниці. Так? Тоді добуток вмістів RG на вміст SH дорівнює чому? За лемою Гаусса добуток вмістів дорівнює вмісту дому. Значить, це дорівнює чого? R на S, на G і на H. Це дорівнює чому? Вмісту R, S. Що таке G на H? G на H це наш R. І це дорівнює чому? Дивіться, міст дорівнює одиниці, і це міст дорівнює одиниці, значить міст добутку дорівнює одиниці. З одного боку, з іншого боку, міст R дорівнює одиниці. Причому дивіться, оскільки ви берете R від G многочлен з цілими коефіцієнтами, S від H многочлен з цілими коефіцієнтами, значить, що це у вас буде многочлен з цілими коефіцієнтами. І це у вас член з цілими коефіцієнтами. А що це означає? А що це означає? Що R на S чому може дорівнювати? Одиниці. Правильно? Тож звідси випливає, що R на S дорівнює одиниці. А що це означає? Що ношлен F дорівнює чому? R на G умножити на що? На S на H. Правильно? Оскільки R на S дорівнює одиниці, значить відставляємо сюди одиницю. І маємо наш цей одночлен з цілими коефіцієнтами і цей одночлен з цілими коефіцієнтами. Значить, що ми отримали? Що одночлен F все ж таки є згідним над кільцем цілих чисел. Що призводить до суперечення? Значить, наше припущення про те, що він є згідним над полем раціональних чисел, є яким? Неймовірне протилежне до нього. Тобто він не звільнений над колом раціональних чисел. Що треба було довести.